з велику частку допомоги військовослужбовцям. І зараз вже, як розумію, має формуватися бюджет на 24-й рік. От ухвалили державний, він теж тісно пов'язаний з обороною, забирає, зокрема, дорожній фонд для оборони. Зрозуміло, що ситуація стає така напружена з приводу дірки в бюджеті. Яким буде бюджет на 24-й рік, як ви його бачите, які акценти ви б хотіли в ньому розставити, і які потреби для оборонців у ньому враховані, які зараз є найгострішими забезпечення, можливо, там спорядження, форма, техніка, контейнери? Я бачу, що наш бюджет на наступний рік має бути з трьох складових. Перше – це військове, друге – це соціальні питання, і третє – це ті економічні проекти, які можуть збільшувати надходження бюджету. Ми маємо навчити заробляти. Не витрачати кошти на те, що не використовується, а заробляти. Завдяки цьому ми будемо самостійні, стабільні, успішні. Якщо не витрачати на соціальні питання, то навіщо ми тоді взагалі працюємо? Якщо не витрачати на військових, то як взагалі ми зможемо протистояти агресору? Тому я вважаю, що ці три складові, вони найголовніші.